180 за добу – настільки відвідувань розраховано диспансерно-поліклінічне відділення Закарпатського обласного клінічного кардіологічного диспансеру. У рік в середньому приймають 52-55 тисяч хворих з усього краю. Трошки щось серце прихватило, я прийшла сюди. Дуже тут робота, дуже гарно йде все, швидко, безкоштовно. Може серце немножко, давлення високе. Не проблема. 10 років після інфаркту. Зараз я ліг обстежуватися, бо щось мене трошки притиснуло. І шановні кардіологи сказали, що вперед. Я не хочу, але мусить повністю безкоштовно все. 4 кардіологи одночасно ведуть прийом у поліклініці. Крім того, фахівці проводять різні обстеження – електрокардіографічне, ехокардіографічне, ультразвукове, які використовують сучасне обладнання для діагностики. Також працюють лікарі суміжних спеціальностей, зокрема невропатолог, ендокринолог, рентгенолог тощо. Звертаються пацієнти з ішемічною хворобою серця і з стенокардією напруги, направляються пацієнти з після перенесеного інфаркту міокарда. Одна з основних напрямків роботи – це надання медичної допомоги ургентної хворим з гострим інфарктом міокарда, яка надається у нас цілодобово. Аби поставити точно діагноз та призначити лікування, крім загальноклінічних обстежень, застосовують сучасну методику діагностики серцевих захворювань. Це проба з дозованим фізичним навантаженням. Коли пацієнт, в залежності від його віку, статусу, розмірів тіла, площі тіла, визначається його навантаження і розділяється на певні ступені. Кожна ступенька має свою ватність, тобто навантаження, і він починає крутити його. Під час цього навантаження ми знімаємо кардіограмку і міряємо артеріальний тиск. Ми контролюємо. Проводять такі обстеження для прогнозу подальшого перебігу хвороби. Проте ця методика, крім показів для застосування, має й протипокази. Серед основних – це загрозливі стани для життя людини, які можуть спровокувати фізичні навантаження. Ми маємо в своєму оснащенні мати дефібрилятор, який в нас є, і має бути близенько реанімація, для того, щоб якщо стається якась ситуація, ми повинні пацієнта швиденько спустити в реанімаційне відділення і в відділення рентгенендоваскулярної хірургії для відновлення кровотоку. У кардіоцентрі використовують новітні технології для діагностики серцевих хвороб. Цей апарат називається Акусон SC2000 Prime фірми Siemens. Це дійсно новий ультразвуковий апарат. Можна сказати, що всі новітні технології, які є в ехокардіографії, нам зараз доступні для роботи на цьому апараті, для діагностики наших пацієнтів. Новизна полягає в тому, що в цьому апараті у нас зараз є доступний датчик 3D, 4D. Сучасний апарат більш об'єктивізує роботу лікарів з діагностування кардіопатологій. Крім того, він дозволяє робити внутрішньосерцеві дослідження за допомогою спеціальних катетерних датчиків, які вводять пацієнту під час інтервенційних процедур. Широко застосовують у кардіодиспансері холтерівське моніторування як додаткове обстеження. Фактично, це цілодобовий моніторинг роботи серця. Потім лікар за допомогою спеціальної програми обробляє отримані дані для постановки чи підтвердження діагнозу. В активний період пацієнт робить фізичне навантаження любого характеру, крім контакту з електроприладами. Під час фізичного навантаження пишеться робота серця. Там іде тахікардія, зміни зубців. Якщо є якийсь діагноз, йде свого роду провокація приступу. А це ангіограф – рентген-апарат для обстеження судин серця. Лікування хворих з ураженнями коронарних артерій, ішемічною хворобою серця – основне завдання персоналу рентген-хірургічного відділення обласного кардіодиспансеру. У рік приблизно 1500 закарпатців діагностують інфаркт. Якщо в перші 2 години відкрити артерію цьому пацієнту, то ми рятуємо йому життя і значно зменшуємо інвалідність від інфаркту. Якщо цього не зробити, то третина пацієнтів помирають в першу добу, третина можуть вижити, третина залишаються глибокими інвалідами. У всьому світі зараз це є єдина правильна тактика, як лікувати цих пацієнтів з гострим інфарктом. Ярослав Раточка каже, забезпечені усім необхідним на 100% для екстрених
екстрених випадків ургентних хворих з гострим коронарним синдромом у перші 12 годин. Єдина проблема – пацієнти мусять вчасно звернутися. Дуже важливо, як тільки виникає біль за грудиною, яка віддає в ліву руку, в спину, в плече, в щелепу, задуха, якийсь дискомфорт, обов'язково викликати екстрену медичну допомогу, звертатися до сімейного лікаря, робити кардіограму. Що стосується планових хворих, то тут ситуація до навпаки. Необхідного обладнання у кардіоцентрі для їхнього лікування нема. Тому поки що вони змушені його купляти в аптеці. Ну, така ситуація у всіх країні, у всій країні. Ще одна поширена хвороба серця – аритмія. Небезпечна тим, що її симптоми переважно невідчутні для людини. Крім того, видів аритмії понад сотня. У дзвіночків з'являється задишка і дискомфорт. Не зрозуміли, але нічого особливого. Просто щось людина каже, не так себе почуває, як було. І от і все. Поки не зробить кардіограму. Робиться кардіограми при певних видах аритмії, фібриляції передсердя, тріпотіння. Передсердя не скорочуються взагалі, а вони ось так мерцають, і кров у них практично стоїть, що дає загрозу утворення тромба в порожнині серця, який по закону подвості часто вилітає через сонну артерію в мозги, визиваючи інсульти. Тому аритмії, помімо всього прочого, ще небезпечні інсультами. Плюс раптова смерть і серцева недостатність. Якщо інфаркт і серце заболіло, і людина звертається до лікаря, то аритмію виявити важче. Адже порушення ритму роботи серця можуть відбуватися раптово, приступоподібно чи виникати з різними інтервалами. Відповідно, тоді кардіограма відхилення не зафіксує. Тому пацієнти пізно звертаються до медиків, що ускладнює лікування. Крім того, аритмологія – одна з найскладніших частин кардіології, а фахівців-аритмологів в Україні всього кілька десятків. Закарпаття лідирує в Україні по кількості аритмій, ендемічна зона по йоду і по зобу. Це в якійсь мірі дає є пусковими механізмами для раннього виникнення цих аритмій. 1015-20 хворих, як мінімум, у нас в Закарпатті потребують аритмологічної допомоги. Брадкардія лікується за допомогою вживлення під шкіру кардіостимулятора. Невеличкий розріз під ключицею, під імплантація стимулятора і електроди через судини йдуть до камер серця. Він постійно моніторує роботу серця. Акумулятор розрахований приблизно на 10 років. Потім його замінюють і людина далі ходить з приладом. З 1988 року майже 3000 закарпатців вживлений кардіостимулятор продовжив і покращив життя. Більш складні для виявлення аритмії та тахікардії. Їхні наслідки – раптова зупинка серця. Пацієнтам, у яких діагностували ризик раптової смерті, зараз імплантують кардіовертерний дефібрилятор. Розход енергії в нього йде на постійний щосекундний контроль роботи серця, стимуляцію в разі необхідності. І якщо виникає фібриляція шлуночків, він дає електричний розряд. Один, два, три, скільки запрограмовано. Мільйонам людей у світі він спасає життя. Загалом до послуг пацієнтів кардіоцентру 6 відділень – інфарктне, кардіологічне, відділення порушення ритму, кардіохірургічне з палатою інтенсивної терапії, рентгенхірургічне, відділення анестезіології та інтенсивної терапії, які розраховані на 134 ліжка, обладнані за останнім словом техніки, що дає можливість надавати медичні послуги пацієнтам якісно, вчасно та безкоштовно для жителів України.